Чи можна хвалитися своїми заслугами, чи хвала заборонена в будь-яких формах? Скромність, смирення, речі, звісно, потрібні, і дбати про них потрібно. Але м -м, треба розуміти, що це можливо тільки тоді, коли людина вже доходить до певного рівня розвитку і може зрозуміти ці речі, коли вона вже усвідомлює, що це і це робити не скромно. Потрібно помічати ці речі. Ми всі більшою чи меншою мірою маємо якісь гріхи, маємо слабкості в когось той гріх більше проявляється, в когось інший, але гордість у нас проявляється в усіх всіх по різному, але проявляється в кожного. Тому потрібно це в собі помічати, і потрібно це в собі викорінювати так, як можете, так як вмієте. Кожен собі якось хвалимося. Якщо конкретно владик помічає в собі якусь там хвалькуватість, ну то добре було б над цим працювати і цього не робити. Хоча в той самий час, якщо хтось добре виконує якусь працю, ну не знаю, наприклад, шиє костюми, ну, наприклад. І цей майстер скаже, я добре шию свої костюми. Тут питання не тільки про його гордість, звісно, вона є, але ця людина каже, Я поважаю своїх клієнтів або Я печу смачний хліб. Наш хліб якісний або обслуговування в нашому магазині хороше. У нас ви не знайдете просрочених продуктів, не знаю, чи там якоїсь нечесності, там, обважування або ще чогось такого. Ну, ми кажемо про свої конкурентні переваги. Це є чимось добрим, і про це слід говорити, бо це питання не тільки про вас, але це питання теж, як ви ставитеся до інших людей. Тому питання досить широке.